друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 2000 курських, білгородських та ростовських омонівців, а також 3000 армійців обрали сторону народу. Всі вони проти того, що зараз відбувається. Росіяни в шоці, армія біжить з фронту допомагати землякам. Наразі захоплено 2 аеродроми, декілька арсеналів, БТР та танки. Поліція, ОМОНи складають щити та стають із народом, легіоном Росії та РДК. Лукашенко відправив своїх псів, Патрушев московських та пітерських. Завтрашній день буде вирішальним для прориву, вибори однозначно зірвано. В той же час російські олігархи прийшли за Путіним після останніх вибухів, просять закінчувати війну до кінця весни. Не буде взагалі живого місця з бізнесу. Під прицілом СБУ будуть і інші об'єкти росіян. Служба безпеки України веде системну діяльність по підриву ключових галузей Росії, які приносять ворогу гроші для ведення війни. Про це заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань безпеки і оборони Роман Костенко, оцінюючи масові удари дронами по НПЗ ворога. Костенко підкреслив, що останні удари – це частина загального задуму Служби безпеки по знищенню інфраструктури ворога. Під прицілом СБУ будуть і інші об'єкти росіян. Це успішний напрямок і приклад асиметричної війни. Також асиметричну війну СБУ веде на морі за допомогою морських дронів, вважає нардеп. За його словами, удари дронів служби вже принесли значний результат. Удари по великим нафтопереробним заводам впливають на економіку Росії, на її експорт. Ми бачимо, що підвищуються ціни на пальне, та у середині РФ СБУ вже давно і систематично завдає ударів по НПЗ, і є дані, що експорт нафти впав на 30%. Крім того, на переробних підприємствах росіян іноземне обладнання, а його відновлення займе значну кількість часу через санкції, акцентує Костенко. Як зазначає секретар комітету, то перед запуском дронів йде серйозний етап розвідки і збору інформації. Виявляється, найбільш уразливі частини об'єкта плануються маршрути обходу ППО. Це дуже складна операція і кропітка робота професіоналів СБУ, резюмував народний обранець. Росію трясе. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!